Привіт, друзі! Користуючись нагодою, хочу привітати нашу улюблену програму «Територія А» з 25-літтям. Це вже історія неймовірна, насичена, яскрава, шаленої популярності наших українських співаків, пісні яких ми співаємо і сьогодні. Звісно, хочеться подякувати нашій натхненниці, берегині «Території А» неперевершеній Анжеліці Рудницькій, яка подарувала нам цю любов до української пісні. Анжелічко, ми тебе любимо і шануємо, вітаємо з цим історичним ювілеєм і хочемо побажати народження нових прекрасних пісень, ну і, звісно, збереження українських традицій. Територія А – це неймовірний бренд, яким ми пишаємося. З ювілеєм! Щиро ваша, Оля Сумська!